про публічну безпеку. І, власне, спробуємо і для себе, в першу чергу, з'ясувати усі нюанси цього поняття. Отож, ми з приємністю представляємо гостей, які сьогодні допоможуть нам у цій справі. Сьогодні разом з нами Віталій Чорний, командир роти тактико-оперативного реагування управління патрульної поліції в Чернівецькій області, капітан поліції. Вітаємо вас. Доброго. І сьогодні разом з нами Микола Якимик, заступник командира роти номер 4 батальйону управління патрульної поліції в Чернівецькій області, старший лейтенант поліції. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякуємо, що ви знайшли можливість завітати цього ранку до нашої студії і насправді допомогти нам, а також нашим телеглядачам, щоб ми знали і правильно оперували поняттям публічна безпека. Отож, якщо дозволите, попросимо вас розпочати спочатку з термінології. Що входить в поняття публічна безпека і якою вона повинна бути? Ну, сама публічна безпека – це є урегулювання моральними і правовими нормами системи суспільних відносин, яка має на меті забезпечення громадської безпеки, спокою, честі, захисту честі і гідності громадян, а також нормального функціонування державних та громадських організацій. Тобто, сама безпека – це спокій в суспільстві, який гарантується державою зі сторони правоохоронних органів і таке мирне співіснування всіх між собою. До речі, також суміжним поняттям, здається, є публічний порядок. Наскільки вони сумішні, наскільки вони відрізняються, поняття публічний порядок і публічна безпека. Можна? Ласка, да. І доповнюйте один одного. Публічний порядок – це система відносин при знаходженні громадян у громадських місцях. Це вулиці, сквери, маршрутні транспортні засоби, громадського користування. Також забезпечення публічної безпеки під час мирних зібрань, демонстрацій, митингів, спортивних заходів, парадів. Усіх масових так, заходів, власне. Так? Так. Тобто можемо говорити про дотичність цих понять, так? Так, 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 так. І можемо, зрештою, поняття публічної безпеки і публічного порядку використовувати, скажімо, як синоніми, так? В принципі, так. Якщо говорити про Буковину, наш край, якою тут є ситуація з публічною безпекою? Ну, що вам хочу сказати? На рахунок публічної безпеки в нашому краї, вона є такою нестабільною. Тобто зараз суспільство доволі агресивне стало один до одного. Тобто немає тої поваги, яка хотілося б бути по відношенню людей, людини до людини і до майна, до всіх інших. До прикладу, ну, це все говорить статистика. Самі ми прекрасно розуміємо, що як би це не було, да, щоб щось порівняти, щоб, так, про, щось говорити, картина, щоб про щось говорити, це з нашого боку вона відображається в складанні адмінматеріалів. Тобто виявлених правопорушень, притягнутих людей до відповідальності за ті чи інші правопорушення. І так само. На даний момент протягом поточного року нами було складено 3721 матеріал. Ого, у як сфері, на мене це багато. У сфері громадської безпеки. Це так. В нашій області, правильно розумію? Це в місті Чернівці і області. Це тільки в місті, Оксана, уявляєш? Мається на увазі, так. Да. Мається на увазі тільки в місті Чернівці. От ви кажете, що люди стали агресивнішими. Чим це, можливо, є якісь такі конкретні фактори, з чим це спричинено? Ага, життям у нашій державі. Ну, можливо, життям, можливо, нестабільною ситуацією, можливо, там, цінами, можливо, ситуацією, яка зараз на сході і так далі. Але все ж таки, як би не було, люди повинні розуміти, що ми, перш за все, люди, і людяність повинна бути присутня в кожного. І ставлення один до одного повинно бути... Поважати один одного. Знаєте, ось я слухаю вас, і в мене виникає поняття, отже, у нас не все в порядку не тільки з публічною культурою і публічною безпекою, а загалом з поняттям виховання, так? Якимись такими етичними нормами, і, ну, зрештою, а всі ці речі ж повинні закладатися змалку. Тому ми розпочали з вами розмову про публічну безпеку, так, і насправді це поняття надзвичайно широке, надзвичайно важливе, і воно вже підтягує до себе ось багато складових, які пов'язані з нашим щоденним життям. Скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо ось і про ту статистику, але певним чином, якщо говорити про сезонну залежність, є ось така сезонна залежність, коли
скажімо, в яку пору року менше є порушень публічної безпеки, а в яку пору більше? Чи спостерігаєте ви? Звичайно, спостерігається. Дивіться, зараз 1 вересня до нас заїжджають студенти. І починається, вони відходять від будинку, від дому, від батьків. Нові колективи, колективу, нові знайомства. Да, вони хочуть нові знайомі, хочуть себе показати і хочуть, як завжди, вийти в місто, посидіти, повідпочивати і далі. Не завжди культурно. І не завжди культурно виходить, бо кожен хоче себе показати на вищому рівні. І так у нас і... А літо, наприклад, спокійно, більше виїжджають на моря. Спокійніше, так? Да. Навіть самі звертайте увагу, що навіть виїхати в місто, вже літо простіше. Ага. Зараз приходить 1 вересня, там вже неможливо. Які загалом от порушення саме публічної безпеки є найбільш поширеними? Ну, на рахунок порушень... Ви вже зфіксували, найбільш... там більше 3000, які є от, ну, найбільш... Так, чого найбільше? Найбільш поширеними порушеннями в сфері громадської безпеки є... Можемо почати з того, що це дрібне хуліганство, це куріння в громадських місцях, і це є поява в громадському місці або в нетверезому стані, або розпивання алкогольних напоїв в нетверезому в цьому, в громадських місцях. На рахунок тих же цифр, да, протягом цього року нами було складено 478 матеріалів по дрібному хуліганству, тобто це люди, які... не ставляться з повагою до інших, чіпляються і так далі. Визначено воно статтею 173 Кодексу України про адмінправопорушення. Тобто виражання нецензурної лайкою в громадських місцях, ставлення, чіпляння, зривання одягу, навіть от проста пропозиція «дай цигарку» або там непристойна пропозиція якісь дівчині – це і також дрібне хуліганство. Ага. Потім 175 прим. 1 Кодексу України про адмінправопорушення, вона передбачає відповідальність за куріння в громадських місцях. Цього року так само 688 матеріалів було складено на рахунок цього. Хоча б можна сказати, що люди в нас курять завжди, кругом, і не знаю чому. Ну, і закон набув чинності вже давно, вже ніби всі так знали, чули про його чинність, правда? Звичайно. Але продовжують і порушувати. Тим більше намагаються, коли чекаєш, да, от, на тролейбус, на маршрутку, запалять там цигарку. Немає значення, сидить з боку, можливо, жінка з дитиною, чи вагітна жінка, чи просто люди похилого віку. Та й немає значення, навіть просто інші люди, які не палять, да, їм це неприємно і також їм це шкодить на здоров'я. Незважаючи на це, люди порушують закон. І 178-ма – це поява в громадському місці в нетверезому стані. Або розпивання, або розпивання алкогольних напоїв. Дуже багато. Зараз молодь, от, скажімо так, на рахунок сезону і попереднього питання вашого, то ми говорили про сезонність. Зрозуміло, зимкою, да? Зимку, свята і так далі, люди відпочивають вдома. Менше виходять на вулицю, холодно, тільки до ялинки, через те, що погодні умови не дозволяють. Зараз, навпроти, літо, тепло. Літо, природа, та чого ж ні? Звісно, звісно, звісно. І тому цілу ніч у нас є робота на рахунок того, щоб от забезпечувати якраз громадську безпеку, публічну безпеку в місті, так як все виходить на вулицю, в місто і прогулюється, і більше... Більшість, не більшість, але дуже багато молодих людей, і навіть людей старшого віку виходять в місто якраз після того, як вони вже вжили алкоголь. Зрозуміло. А яка відповідальність передбачена ось цим людям, які порушують публічну безпеку? Ну, на жаль, відповідальність, вона, я рахую, вона дуже мізерна. Настільки мізерна, що за куріння в громадських місцях там... Штраф? Штраф, ага, да. Всього лише, так? Це штраф, це виноситься постанова і від 3 до 5 неоподаткованих мінімумів. Ага. Точніше, від 10 до від 1 до 10. А вже ага. Протягом року вчинено ще раз, да, то тоді від 10 ага. до 20. Додатково тобто, виходить, 170 ага. гривень максимум. Це якщо ти закурив в громадському місці, це і відповідальність. Дрібне хуліганство, ну, 51 гривня. Ну, скажімо, 51 це, скажімо, до 85. Так, нікого не налякає така сума, так, правда? Ну, тому люди от кажуть, скажи, будь ласка, скільки буде коштувати, якщо я буду тут курити? От я хочу. Зараз молодь собі це дозволяє, тому що батьки за кордоном не виховуються так, як раніше виховувалися. Ну, я собі так, це моя собі так, думка. Дуже багато молоді, підлітків залишені на призволяще через те, і що їх батьки за кордоном. Як один від одного, да, один перед одним якось повихвалятися, показати, хто він є і так далі. І от це призводить до таких плачевних
ситуації, наслідків, да, такої статистики. Ви, до речі, говорили про, як про порушення нецензурна лайка. Тобто, якщо я, от, не знаю, стала свідком, я маю право до працівника поліції звернутися з таким, не якщо знаю, мене з таким проханням. Так. Так, так. Ви можете звернутися так само, як далі, якщо немає рядом працівника міліції, можете позвонити на лінію 102, викликати наряд патрульної поліції. Далі ми складаємо адмінматеріали. Адмінматеріали на нього 173-я, відправляємо в суд. Суд вже приймає рішення. Дякую. Не можемо з вами не обговорити ще одну ситуацію, яка ось просто в останній час набула широкого розголосу. І, власне, ми всі просто справді шоковані. Це вже два випадки хуліганства, коли ось хулігани перевертають, розбивають ось ці великі вази з квітами на вулиці Ольги Кобилянської. І ще й не соромляться все це фіксувати на камеру. Так, насправді, ми просто шоковані, здивовані, і був один випадок, неприємно було дуже, просто насправді неприємно. І ось кілька днів тому, знову ж таки, повторно. Ми знаємо, що, Микола, ви брали участь у затриманні другого хулігана, так? Так, було таке. Скажіть, будь ласка, як взагалі вдалося ось так швидко, оперативно і другого зловмисника затримати? І яку відповідальність можуть понести ось ці хулігани? На рахунок першого, скажімо так, повернемося до першого, це був молодик. Молодий хлопчина, там, 20 з лишнім років. Інший вже, це вже, якщо не помиляюсь, 75-го року народження. Тобто людина вже, яка свідома, зріла, і так далі. Але все виною те, що це і було, в них було в одного і в іншого алкогольне сп'яніння. Тобто, чуть-чуть зловживали алкогольними напоями і давай. Ну, але до такого додуматися. Люди додуматися, добрі, це просто жах. Можливо, от яка і думка на рахунок додуматися, да? Появилося в мережах перший відео. Тепер просто, коли йдучи по Кобилянській, людина собі думає, чим би це зайнятися, да, коли вона випивша і хочеться йому щось таке. І він вже, згадуючи, що було в мережах отаке, напевно, я собі так думаю. Да. І от такий маленький флешмоб негативний вийшовся. Насправді, це дуже сумно, це дуже страшно. Так. І не тому, що це навіть вулиця Кобилянської, а взагалі сам факт, він просто шокує. Звичайно. Добре, якою можлива відповідальність? Тому що усі ми читали у соцмережах, і наші громадяни насправді не байдужі. Вони активно відгукували, з презирством ставилися ось до цих хуліганів. Казали, треба їх на виправні роботи, як кажуть, щоб вони прибирали ту вулицю Кобилянську. Але все-таки, що каже закон, якими можливі покарання? Чи також ось в межах тих невеликих штрафів, про які ви говорили раніше? Тут закон передбачає статтю 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». Воно карається від 3 до 5 років позбавленням волі або обмеження волі. На мою особисту думку, якщо б перше покарати, щоб всі бачили, другому, третьому вже буде трошки страшно перед цим всім, і він не повторить. Просто насправді вже б подумали. Так, це може бути зіпсоване повністю все ваше життя за такий вчинок. І десь би, можливо, так ось та зупиночка в наших мізках спрацювала, як кажуть. Будемо чекати, як кажуть, на рішення суду. Так? Але дуже сподіваємося, що знову ж таки такі випадки більше не повторяться, і тим паче усі інші, тому що ми ж толерантне місто. Насправді, давайте будемо тримати усі разом цю марку, і щоб оковита насправді не робила з нами усіма таких страшних речей. Ще один момент, який ми хотіли з Оксаною з вами обговорити, тому що десь так, готуючись до нашого ефіру, зіштовхувалися з тим моментом, що іноді журналісти, представники ЗМІ, коли висвітлюють тему, пов'язану з публічною безпекою, не зовсім правильно вживають саме цей термін. Ви особисто зіштовхувалися ось з таким поняттям, коли журналісти не зовсім правильно використовують? Чи наші буковинські журналісти правильно використовують це поняття? В принципі, правильно. Все тут зрозуміло. Тобто, публічна безпека, вона характеризує собою ту же саму громадську безпеку, тобто спокій наших громадян, наше мирне співіснування один з іншим і діяльність тих же організацій, державних, громадських організацій. Тобто, це
це є те, що ви спокійно виходите на вулицю, ви йдете на роботу, ви знаєте, що ви можете піти куди хочете в будь-яку пору доби. І це буде безпечно. Це буде безпечно, і це буде ніякої шкоди вам не завдасть з боку інших осіб. Я чому запитую? Тому що, як приклад, наводять ось такий вислів. Поліцейські покращили стан публічної безпеки та посилили протидію злочинності. А, власне, в дійсності йшлося про оздоровлення загальної ситуації у районі та попередження вчинення адміністративних та кримінальних порушень. Отже, мова йде про те, що чи можна однією якоюсь такою разовою локальною подією і заходом ось покращити стан публічної безпеки. Ну, звичайно ж, ні, правда? Тобто це комплекс заходів, це в першу чергу виховання дітей у родинах, так? А потім вже і продовження цієї ситуації. Ну що ж, ми попросимо ще вас з Оксанкою звернутися до наших телеглядачів з тим, щоб насправді ми були чемними і слухняними, законослухняними громадянами. Будь ласка. Я можу сказати так, що поважайте один одного, любіть наше місто, допомагайте поліції, а ми будемо допомагати вам. Ми вам дякуємо за такі гарні побажання, дякуємо, що завітали, що розшифрували нам поняття публічної безпеки, порядку. І довели, бажаємо, що ми його правильно використовуємо. Так, і ми бажаємо тільки наснаги і поменше таких адміністративних порушень фіксувати.